Це вже друга нарада у голови райдержадміністрації з питань первинної медицини. На першому засіданні обговорювали питання передачі приміщення поліклініки на баланс об'єднаної територіальної громади та подальшого утримання центру первинної медичної допомоги. Порозуміння не було досягнено. Районна рада відмовилася від передачі приміщення, а міська рада – від спільного утримання. 31 січня зібралися вдруге. Голова районної ради запропонував компромісне рішення. Зараз центр ПРМСД створений районною радою. Поки що там, значить, контракт не підписаний, значить, буде переписання контракта. Ми бачимо, значить, це теж хочемо виконувати свої повноваження. І тому ми пропонуємо вас і уклінно пропонуємо. У нас є приміщення, значить, у центрі міста Пирятина, де зараз там дитяча поліклініка. Ми, будь ласка, якщо ви хочете, приймайте, значить, звертайтеся до нас згідно закону про самоврядування, вказуйте адрес, ми сьогодні набалакаємо. Ми вам з радістю передаємо це приміщення, щоб ви в цьому приміщенні створювали свою центр ПМСД. Не зводить нас лобами, а кожен буде відповідати за свій сектор. Все, це, я вважаю, одне така пропозиція, яка повинна влаштовувати всіх. Голова районної ради пропонує перемістити всю первинку у теперішнє приміщення дитячої консультації. А от приміщення поліклініки районна рада передавати не планує. Все-таки там, коли ми, значить, ті перемістяться структури, там буде майже 80% знаходиться вторинки. Все-таки вторинка, як би хто не казав, а це повноваження районної ради. І ми, перш за все, повинні думати і за ці повноваження, бо нас їх ніхто не забирав ці повноваження. Ігор Шикаринець, заступник міського голови, подякував за перші кроки на зустріч об'єднаної територіальної громади, але зауважив, що цього мало. З цього року починаються зовсім інші відносини між лікарями, пацієнтами, між Національною службою охорони здоров'я і первинною медичною ланкою. І все це зрозуміло, що це повинно йти на покращення. Тому всі ці аргументи говорять про те, що треба діяти так, щоб ми могли надавати медичні, і районна рада, і міська рада, надавати медичні послуги на вищому рівні, на кращому рівні. І для цього всі об'єктивні умови на сьогоднішній день складуються. В міській раді на сьогоднішній день є бюджет непоганий. Ми можемо фінансово забезпечити це реформування, тому що воно потребує коштів, це комп'ютеризація. Це програмне забезпечення, це різні там обладнання потрібно для цього. Все це в нас є. Але для того, щоб і ми повинні бути засновником первинної медичної ланки, тому що зараз іде реформування, зараз створюється центр первинної медичної ланки реформовані. Це переходять на некомерційні комунальні підприємства, і ми в цьому процесі повинні бути. Це добре, що ви це розумієте і готові. Якісь приміщення, ну приміщення, я так зрозумію, це стомат поліклініку, яку ви нам хочете передати. Я хотів би сказати, що цього приміщення недостатньо для нас, тому що там знаходяться зубопротезування, там знаходяться стоматологи. Це потрібен певний час, щоб передати, але щоб розмістити первинну медичну ланку, яка буде обслуговувати об'єднану громаду, це амбулаторія сімейної медицини, вона повинна мати, до неї є певні вимоги, і там приміщень треба набагато більше. Чи доцільно виселяти стоматологію із спеціально обладнаного приміщення і перебудовувати інше для її потреб? Представники міської влади запевняють, що коли приміщення перейдуть на утримання об'єднаної територіальної громади, спеціалісти вторинної ланки зможуть і надалі там працювати при умові співфінансування. Ми готові, наприклад, отримавши це приміщення у нашу власність, ми готові ставати співзасновниками центру первинної медичної ланки районної, але з цим приміщенням в нашій власності. Там чітко розмежувати, що фінансуємо ми у цьому центрі. Тобто ми своє фінансуємо, районний бюджет своє фінансує. Тобто варіант перший, один цілісний центр, це ПМД цілісний, але з передачою приміщення поліклінічного, перший крок. Другий крок – окремий підрозділ створюєте і поліклінічне відділення важко це запрацює. Тому мотивація та, що у вас є певний ресурс, певні кошти, ви готові максимально долучитися, вкласти ці кошти в дане приміщення, щоб надати якісні.
У ході обговорення стану первинної медицини вияснилося, що представники районної ради не знають, чи виділені кошти на ремонт фізкабінету були освоєні. Ну, нам багато сказано, що у нас і не поремонтовано, у нас і врачів немає, і кадрів немає. Ви не керуєте. Керуємо. Ми передали телефонні повноваження. Керувати треба підкріплені фінансами. Так чого нам задають це питання, а не вам, як органу управління? Хто задає? А ми відчуваємо? Хто? Міської ради, міська ради. Я задаю питання, я не знаю, хто. На первинну медичну ланку. Так. Хто приймав рішення виділяти кошти? Органи місцевого самоврядування. За зверненням... Ні, ну хто приймав? Депутати районної ради. Дивіться, депутати районної ради. У голови районної ради є профільні заступники, є профільні комісії, є голови комісії. Правильно. Виділили кошти, виділили кошти, виділили. Відповідає профільний заступник, а контроль на виконання рішення сесії, голова комісії. Так от, як от у вас сесії гроші виділили, і навіть ви не знаєте, як профільний заступник, що використали? Я декілька разів приходив, там та кімната закрита. Так спросіть, ви депутати, я не хочу на цю тему зараз дискутувати, ми зараз після наради підемо туди і глянемо. Завершилося засідання спонтанно. Так куди ви тікаєте? Ну давайте... Ні, ну такі ми пропозиції є. Ну що це? Конструктивна розмова, Сергій. Для чого конструктивна? Це вже я розумів, яка розмова йде. Ми вирішили все. Оце, Ігор Станіславович, ми два органи самоврядування. Раїса Анатолійовна, я запрошую вас до себе. Ми все це вирішили. Ті, хто залишилися, шукали шляхи вирішення питання. Голова райдержадміністрації Олег Куча наголосив на основному. Чому потрібно домовлятися швидше? В Яготині вже. Хто в Яготині був у центрі первинної медичної допомоги останній раз? Хто був? Саша, не був? Який там шикарний ремонт, скажи. Я там лічусь. О, який там шикарний ремонт. А тепер дивіться, до чого, слухайте, до чого я веду. Саша, слухайте, до чого я веду. Саша, дайте докажу. До чого я веду. Поки ми будемо, оце приміщення залишаємо на... Послухайте уважно. Оце приміщення залишаємо на райбюджеті. Коштів нема, щоб його обновити. ОТГ, це я так форматую, як може відбутися. ОТГ віддаємо, скажімо так, ОТГ забирає дитячу консультацію. Зробило там. Ну, маленьке приміщення, погодьтесь. Але житель Малютини з Теплівки поїде заключити договір з яготинським сімейним лікарем. Куди відток піде грошей державних, яготинський, амбулаторію. В Рябінки швидко зроблять гарне якісне приміщення формату а-ля поліклініка. Туди гроші поїдуть. І ми залишимося з вами ні з чим. З поліклінікою, яку ми не вкладемо кошти. Розумієте? Нам наоборот треба створити прекрасний центр, щоб до нас їхали пацієнти і везли гроші державні. Гроші ходять за пацієнтом. Почуйте оце.